Не включаємо опалення. Рідше почали прати. Ну, праскою рідше користуємося. Світло вимикаємо, слідкуємо за тим, скільки нагоряє. Не бойлера, не пральної машини. Ну, так, досить нечасто. Включаю її раз на два тижні. Стараємося по мінімуму виключати світло. От, прилади даємо. Так завжди. В такому режимі економії житомиряни живуть вже впродовж 2 тижнів. Та коли одні відмовляються від зручностей, інші ігнорують прохання міської влади заощаджувати електроенергію. В першу чергу йдеться про підприємців, яких закликали вимикати свої вітрини та вивіски у темну пору доби. Вперше муніципальна інспекція міста провела рейд по закладах та перевірила, чи дотримуються вони правил енергозбереження. Сьогодні муніципальна інспекція працює по Богунському і Корольовському районах міста Житомира на предмет наявності зовнішнього освітлення. В даній ситуації кожен має вжити заходів від себе максимальних для збереження електроенергії, щоб разом наблизити нашу перемогу. Та вочевидь, наближати нашу перемогу разом згодні не всі підприємці Житомира. Найбільш світлою виявилась головна пішохідна вулиця міста. Тут мало не через одного вивіски закладів світились наповну. Та на перший раз перевіряючи робили лише попередження. Зовнішнє освітлення, на механіці горить світло. Якщо у вас є можливість, просто вимикайте. Через те, що ми будемо проводити роботу стосовно того, що залишати приписи, якщо нас не зрозуміли, то влада міста буде змушена виключати просто повністю вам все освітлення. А у випадку відсутності у закладі бодай когось із персоналу, на дверях для них залишали спеціальний припис. Це документ називається припис, як попередження для власника цього приміщення, те, що він попереджений про те, що він змушений виключити освітлення. Якщо цього не буде зроблено, то міська влада буде вживати всі заходи для того, щоб освітлення вночі не горіло. За один рейд такий припис отримав Житомирський обласний академічний театр «Ляльок» та ще низка закладів. Загалом 11. Однак інші при отриманні попередження відразу реагували та вимикали вуличне освітлення. Ви чули про заощадження електроенергії? Це зовнішнє освітлення. Вивіски мають бути відключені. Можете, будь ласка, зробити підвищитися на чому? Так, звісно, зараз виключимо. І, будь ласка, тому, щоб ви приходили повторно, щоб... Так, звісно, це зрозуміло. Дякую вам. Тому чекаємо, так, на вулиці? Так, зараз виключимо. Загалом, за словами інспекторів, рейдом залишились задоволені. Адже більшість підприємців дослухались до прохань економити. Дійсно, відпрацювавши вже частину міста, слід також подякувати наші громадяни, суб'єкти господарювання відповідально поставилися до того, щоб економити електроенергію. В основному дуже мало зустрічається засобів зовнішнього освітлення. Та слід зазначити, що під час рейду по місту неочікувано увімкнули вуличне освітлення, яке, за словами міської ради, не повинно було працювати, доки ситуація із електроенергією не покращилась. Згодом мер Сергій Сухомлин у своєму зверненні пояснив, що зробили це з метою безпеки громадян. Зараз така погода, що водіям складно і це небезпечно для пішоходів і водіїв. І тут потрібно обирати між економією і безпекою людей. Тому включаємо 30% освітлення міста. За ніч, думаю, попрацюють наші комунальники, все відрегулюють. Чи в окремих містах може бути таке, що одна сторона вулиці буде освітлена, інша не буде. Загалом, за перший рейд муніципали виявили 27 порушників режиму економії. Доки від електрики у Житомирі примусово нікого не відключали. Однак такі перевірки по місту проводитимуть періодично.